Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На часі прогноз погоди з вами Яна Кондратєва. І сьогодні буду знайомити із погодою на вівторок, 15 вересня. Ультрафіолетовий індекс тримається на помірних показниках 3-5, а це означає, що сонячні ванни стали безпечними протягом усього світлого дня. Вівторок у Дніпрі – мінливо-хмарний, температура повітря – плюс 27 градусів, вранці та ввечері – 17-18 вище нуля, без опадів. Північно-західний вітер із поривами до 11 метрів за секунду і, нагадаю, високий атмосферний тиск. Він буде зберігатися майже до кінця тижня, зверніть увагу. У Марганці та Нікополі ясно і сухо, максимальна температура плюс 27 градусів, протягом дня коливається у межах 20-22 із плюсом. Опадів на погодній мапі не бачу, вітер спокійний. Тиск атмосфери зависокий. На заході регіону в жовтих водах Кривоморозі 18-21 вище нуля вранці та ввечері. Найвища температура дня 28 градусів тепла, без опадів і вітру, але з надмірним тиском атмосфери. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас несподівано активний північно-західний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. Думаю, він хоче вигнати хмарки із комори, але не вийде. Вівторок сонячний, аж засліплює. Температура повітря – плюс 18 вранці та ввечері, а на екваторі дня – плюс 28. Нагадаю, що і тут панує надвисокий атмосферний тиск, тож прислухайтеся до свого організму. А що ж не так із цим атмосферним тиском? Не так страшний низький чи високий, як його перепади. Особливо його стрибки відчувають люди з хворими суглобами, з нестабільним артеріальним тиском і ритмом серця. Медики зазнають, найбільш чутливі люди, коли різко міняється тиск атмосфери, відчувають напади головного болю. Чи можна цьому завадити? Так, треба позбавлятися залежної від такої званої техногенної погоди – опалення та охолодження. Мати в раціоні свіжі овочі та фрукти, пити чисту воду, бути фізично активними і менше сидіти в закритих будівлях. Класична така формула здорового способу життя. Не хворійте, не сумуйте, поки погода дозволяє, гуляйте. З вами була Яна Кондратєва. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!